Хто такі таксисти-амбасадори? Чому люди саме цієї професії розповідатимуть туристам про Чернігів? Скільки таких таксистів у місті та хто їх навчає? Про це сьогодні в студії «Теми дня» будемо говорити з Катериною Литвин, заступницею начальника управління культури та туризму Чернігівської міської ради. Дивіться о 19:20. Питання ставте за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462.